У Святошинському суді Києва чергове судове засідання у справі про розстріл майданівців на вулиці Інститутській 20 лютого 2014 року. Більше про перебіг розслідування знає моя колега, журналістка Євгенія Бритик, яка перебуває безпосередньо біля будівлі суду. Вітаю тебе, колего, розкажи більше. Вітаю, колего. Я зараз перебуваю не лише біля будівлі суду, але й біля залу судових засідань, де щойно розпочалося чергове засідання щодо справ беркутівців. І нині судді пішли в нарадчу кімнату, тому що вирішують питання, чи продовжувати засідання, адже деяких фігурантів справи, трьох беркутівців, саме Зінченка, Амброськіна і Янишевського, було виміняно, віддано на територію Росії в рамках новорічного обміну минулоріч. І тепер вирішується питання, яким чином взагалі далі розглядати справу. Поруч зі мною нині перебуває адвокатка сімей Небесної Сотні, пані Євгенія Закревська. І ми, власне, у пані Євгенії зараз поцікавимось стосовно того, яким чином сторона обвинувачення зараз збирається продовжувати хід суду. Ну, от, власне, сторона обвинувачення, ви будете запитувати сторону обвинувачення. А я зараз, ну, по-перше, не обміняли всіх, а не тільки трьох, тільки двоє з них повернулися, а троє лише і зараз їх немає. Минулого засідання було оголошено в розшук трьох перелічених вами осіб, які не повернулись, і майже рік їх вже немає, ухиляються від судового розгляду. Було оголошено в розшук і було оголошено міжнародний розшук судом, і наголошено, що суд буде вважати, що такий розшук відбувається з того часу, коли за межами України будь-яка міжнародна організація або там інша держава буде розшукувати, буде вчиняти заходи щодо розшуку цих осіб. Тобто недостатньо виключно рішення в межах України. І на виконання цього рішення сьогодні прокурор долучив певні документи, але результатів наразі немає, і поки що ніхто їх не розшукує за межами України. Але часу, як на мене, пройшло недостатньо, щоб поговорити, чи погодяться, чи приймуть таке рішення ці організації чи держави, чи ні. Тому ми, ну, особисто ми попросили відстрочку для того, щоб надати такий час. А захист, навпаки, наполягає на тому, що необхідно вже виділити провадження щодо трьох обвинувачених, які не з'явилися і які, ну, тривалий час не з'являються, які оголошені в розшук, і продовжувати виключно щодо двох обвинувачених. Зараз суд якраз в нарадчій кімнаті буде вирішувати. Питання тут ключове в тому, що якщо оголосять міжнародний розшук таки, то це розблокує можливість провадження in absentia, тобто заочного без участі фізичної обвинувачених. І тому в такому разі в нас може бути вирок щодо всіх осіб. В ситуації, якщо провадження такі зупинять щодо трьох осіб, то в нас буде вирок виключно щодо тих осіб, які знаходяться зараз в залі суду. Але ж, наскільки я розумію, то якщо все ж таки пізніше, після виокремлення справ тих беркутівців, яких зараз оголошують в міжнародних розшук, буде рішення про те, що їх оголосили міжнародний розшук, то все ж таки буде відбуватися два судових засідання паралельно, ну, фактично, дві справи паралельно. Ну, це було б дуже дивно. Тут вже питання, на якому етапі це відбудеться. Тобто це може відбутися після вироку, після виходу в дебатів, і тоді це буде просто взагалі окремий процес. От, насправді такої практики немає, і це ми будемо створювати таку практику, і як вирішить суд, ну, мені насправді невідомо. Добре, я вам дякую дуже, пані Євгенія. От ми, власне, продовжимо чекати суддів із нарадчої кімнати, чекати їх рішення, що ж вони все ж таки вирішать робити, або продовжувати розгляд судової справи щодо обвинувачення беркутівців про розстріл на Майдані в 2014 році, власне, без тих трьох осіб, які були обміняні в рамках обміну полоненими. От якщо суд прийме рішення, що не чекають відповіді від Інтерполу або інших міжнародних організацій про розшук, то буде відбуватися засідання лише щодо двох беркутівців. А вже, власне, про результати судового засідання цього і рішення суддів ми повідомимо вам трохи згодом, тому що так само чекаємо, як і сторона захисту, як і сторона обвинувачення, і будемо вас
повсякчас інформувати. Колего, тобі слово. Дякую дуже тобі, Женю. Ми твоїми очами слідкуємо за цією ситуацією також. Зустрінемось ще в етерах неодноразово. Наша колега Євгенія Бритик перебуває у Святошинському суді Києва. Ми рухаємось далі і поговоримо про те, що допомога ФОПам на 10 мільярдів гривень, принаймні, такого у своєму відеозверненні пообіцяв Володимир Зеленський. За його словами, підприємство